Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Я Дмитро Тузов, наш ефір триває, і я хочу поділитися з вами своїми відчуттями. Наші амбіції зростають і не безпідставно, адже ми з вами успішно провели збір на далекобійну систему для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, а тепер збираємо, вдумайтеся, на літак. На літак, який сили протиповітряної оборони використовуватимуть для збиття російських безпілотників. Реквізити в описі до цього відео. І ми по дрібницях буквально збираємо інформацію щодо бойових дій в Курській області, в так званій Курської Народної Республіки. Так? Для багатьох, справді, така демонстрація, в тому числі і російської слабкості, тобто відсутності контролю над кордоном, виявилося несподіваною. Як на це відреагували в тому світі, який цікавиться тим, що відбувається у війні Росії проти України? На зв'язку з нами Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, реакція в світі, які справді переймаються питаннями війни, ну тому що є країни, яким індиферентно, на жаль. А про ворогів ми з вами окремо поговоримо, про їхню реакцію. Наскільки чітко наші партнери сформулювали своє ставлення до подій в Курській області? Ну, набагато чіткіше, ніж це у нас сформульовано, виходячи з того, що у нас офіційної інформації немає. То очевидно, що вони також приблизно в такому ж стилі це все оцінюють і правильно оцінюють, переважно з точки зору оцінки міжнародно-правової. І я також хочу, не знаю, я з військової точки зору, хай коментують ті, хто цим займається, але з точки зору міжнародного права, що б там не було на Курщині, але Україна, згідно статті 51 статуту ООН, має невід'ємне право на самооборону, причому і на колективну навіть має право самооборону. Друге, це підстава використання цього права, це збройна агресія Росії проти України, чим що підтверджено і міжнародними організаціями, ну і де-факто самою Україною, і це закріплена позиція. Тобто Україна має абсолютне право вести оборону, озброєний захист і самооборону, в тому числі на території агресора. Причому глибина цієї території взагалі ніде не визначається. Це звичайне право, потреби самооборони визначають глибину. Тому ще один момент важливий, наперед скажу, що хтось говорить там про застосування озброєнь. Озброєння, які надаються Україні, вони є українськими, як тільки вони до нас поступають. Якщо там щось політично не обумовлено, то вони абсолютно застосовуються. А з точки зору міжнародного права вони правомірно абсолютно застосовуються. Тепер ще один момент ключовий. Насправді стаття 51 статуту ООН і взагалі розвалений зараз цей статут Росією, він просто потребує дій України. Тому що це відновлення міжнародного права, відновлення порядку. І тому, в принципі, міжнародне співтовариство мало би поаплодувати Україні в разі, якщо вона досягає успіху в самообороні. Стосовно оцінок, вони зараз досить спокійні, і американські, і європейські, в плані от тому, що я вам сказав, це наше право, ми можемо про це інформувати, вони знаходяться в контакті, але при цьому ніхто там їх не попереджав особисто чи особливо про якісь конкретні напрями. Стано речник Європейському Союзі сказав, що Україна має право на всі ці речі, на самооборону. Ну, те, що я вам сказав. А по зброї німецькі оцінки, якщо навіть німецька зброя там, танки вдруге після Другої світової війни німецькі опиняться під Курськом, то це не абсолютно закон. Абсолютно законно. І все це викликано не українським бажанням. Це все викликано російською агресією, російським підступним вторгненням, російськими обстрілами
багатомісячними Сумщини, дітей вбивали, вбивали жінок, постійно по городам людським з мінометів гатили. І, а тут вони раптом згадали, що є міждержавний кордон, коли СВО, так звана спеціальна воєнна операція, раптом у них продовжилась. Тобто, чого не здивувались так? Чому почали так нервувати? Війна, що тут зробиш? Тобто, міжнародне законодавство достатньо лаконічне. Якщо якась країна починає війну, вона має бути готовою, що бойові дії буде перенесено на її територію. Так? Тобто... Більше того, я вам сказав ту частину, яку не коментують. У нас є право на колективну самооборону. Поки що, на жаль, колективно з нами ніхто не хоче це робити. Ми робимо, українці, самі це. І це єдиний зараз, вдумайтесь, єдиний інструмент зараз відновлення світового порядку в цьому частині світу. Тобто нам повинні, нас повинні не просто там, ви кажете, оцінювати, нас повинні максимально підтримати, якщо наші кроки йдуть на відновлення миру. Єдине, що міжнародне право встановлює одну річ, що гуманітарні вимоги гуманітарного права, міжнародного гуманітарного, залишаються. Ну, це мається на увазі, щоб мінімально страждали цивільні в умовах. Ну, мінімально, я так кажу, тому що, ну, це неможливо на війні. Але щоб менше страждали цивільні під час військових дій. Ну, і не застосування заборонених видів озброєнь. Тобто, це те, що росіяни проти нас застосовували. Хімічні види озброєнь, тобто от незастосування, ну і зброї масового знищення. Все інше, вони мають не просто зараз сидіти і моніторити, куди там Україна просунулася чи не просунулася, що це взагалі відбувається. Це можуть журналісти обговорювати, а експерти, політики мають зараз думати, як в ситуації, коли Україна робить сміливі кроки, підтримати для наближення кінця війни і встановлення миру. Тобто, з моєї точки зору, це більше надання озброєнь. Тобто, ми ж бачимо, якщо це раптом офіційно підтвердиться, що це наші збройні сили, да, зараз нема такого офіційного підтвердження. Але тоді виникає питання, чому вони мають кудись іти? Ну що, немає ракет, які можна ударити по складах, ударити по базах Таурсів тих самих німецьких, щоб потім не вбивати людей, військових. Тобто, щоб вони не йшли відвоювати, захищати території. І, до речі, з двох боків, як це не парадоксально, і з російського також боку. Тобто, якщо буде точна далекобійна зброя, якщо буде достатньо сигналів Путіну, що його цілі, оце СВО, які він за 3 дні чи 2 тижні Україну загарбує, що вони точно не будуть будь-яким чином реалізовані, тоді війна закінчиться. Тому це дуже хороший зараз сигнал, як діяти в наступні місяці. А ви цікавий зараз такий акцент поставили, та, до тих партнерів, які надають Україні допомогу. Окрім того, що це гуманна політика по відношенню до українців, та, озброювати і надавати такий дозвіл бити по російським військовим цілям, це гуманна політика і по відношенню до самих росіян, що дозволяє зберегти більшу кількість росіян, яких Путін кидає в пічку цієї війни. Та цікаво. Ну, на Заході ж люди-гуманісти, вони мають зважати і на цей аспект, можливо. А скажіть, будь ласка, от те, що з Вашингтона ми чуємо, здається, пан Кірбі це оприлюднив про те, що Україна не попереджала Сполучені Штати Америки про щось таке, та, про якусь там операцію. Це такий сигнал Росії, що, мовляв, ну, слухайте, ну, вибачте, звичайно, будь ласка, ну, навіть якби ми хотіли там щось упередити, ми про це навіть нічого не знали. Ну, наскільки я знаю, до сих пір у нас немає об'єднаного штабу командування операцією і якоїсь колективних сил протидії Росії. Тому Україна не зобов'язана. Військове командування взагалі не зобов'язано не просто там комусь повідомляти, це інколи шкодить, тому що ми вже мали випадки, коли інформація надана, давайте будемо чесними, і нашим партнерам попадала в Москву. І це вело не до вирішення проблеми, а до її ускладнення. Тому я тут дивлюсь тільки з точки зору важливості США, постачання нам озброєнь і великої допомоги, і не тільки США. В цьому плані обмін інформації постійно йде. Взаємодії в цьому плані, ви знаєте, відбулася розмова
командуючого Збройних сил, головнокомандуючого, вибачте, Збройних сил України генерала Сирського, з його візаві в Європі Коннелі, генерал Коннелі. Так що, очевидно, всі речі обговорюються, інформація передається. Але ще раз наголошую, операції військові, захист України від агресії, окупації здійснює на сьогодні тільки Україна, на жаль. Знаєте, пане Валерію, ви з таким потужним підтекстом коментуєте. Тобто, як я зрозумів, ну, шановні, приймайте нас пошвидше в НАТО і будемо координувати, ну, будь-яку військову операцію. Я так це зрозумів. Ну, не тільки, навіть під час, ми зараз НАТО не розглядаємо, під час війни, ви кажете, там повідомляти, ну, то повідомляється ті, хто бере участь. Тобто ми маємо партнерів, які допомагають Україні, вони кожен раз заявляють, що вони не беруть участь в цій війні. Тобто це правда, вони не беруть участь в цій війні. А я наголошую, що згідно статуту ООН ми маємо право на колективну самооборону. І вони, на жаль, те, що раніше застосовували оце право по відношенню до інших країн, операцій спільних, вони, на жаль, до України не застосовують. Якби наважились зараз на нашому боці бути просто індивідуально країни, ми не говоримо про НАТО, ми говоримо про країни, які могли б нам, ну, реально зараз допомогти і, можливо, не на тих ділянках, де більш спокійно, я розумію, чутливість питань для їх суспільств, але точно вважаю, що час для задіяння таких переходу цих партнерств союзництво і в колективні сили абсолютно прийшов. Я маю на увазі насамперед Польщу, насамперед Румунію, насамперед країни Балтії. І, ну, очевидно, що є країни і далі, які розглядають з нами в одному напрямі стратегію розвитку ситуації, наприклад, Велика Британія. Так що, з моєї точки зору, ну, українця, це суб'єктивна точка зору, я думаю, що війну, яка була оголошена, по суті, без такої офіційної оголошення саме НАТО, країнам НАТО і США, Україна не повинна тягнути сама. Тобто, прийшов час входження в війну країн, яким було об'явлений цей ультиматум в 21-му році, 15 грудня, в офіційних листах МЗС Росії, чи МІД Росії. Ви згадали Британію зараз, а я зараз зацитую реакцію британського полковника і воєнного експерта, відомого в Україні, це Глен Грант, а він дуже коротко написав у Фейсбуці. Щоб не сталося, щоб не трапилося в Курську та навколо нього, сили, мужності та чітких пострілів всім нашим воїнам. Я так думаю, що британець українців називає нашими воїнами. Бийте сильно, доля прихильна до сміливих. І тут, мені здається, зараз варто поговорити про російське ІПСО щодо подій в Курську і навколо нього. Отже, наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Російський диктатор Путін назвав масштабною провокацією події в Курській області. А російський диктатор, як нам давно відомо, взагалі майстер в галузі особливо критичного цинізму, такого зашкального абсолютно, в стилі Геббельса, я би сказав би. Ну, вибачте, в стилі Путіна, насправді. Адже про провокацію говорить істота, яка саме в цьому напрямку спрямувала російські колони, які здійснили вторгнення в Україну. Пане Валерію, питання до вас. А що ви можете сказати про реакцію наших ворогів? Та, окрім звичного цинізму, абсолютно звично, про реакцію російського керівництва, скликання і результатів засідання Совбеза Російської Федерації, вони є маркерними для цієї історії? Ще раз наголошую, я маю так само обмежену інформацію, що у них відбувається там в Курській області, але так як вони реагують, це переляк. Це спочатку брехня, потім якась нескоординована брехня, потім скоординована брехня, потім от зараз вони вже щось намагаються давати
більш спрямовано на свою внутрішню аудиторію, і вони не можуть розібратися, що ж їм казати. Це якась провокація, невідомо якої природи, чи це щось таке велике, що ставить під сумнів дієздатність Путіна контролювати процеси і захистити росіян. Тобто дуже багато таких відео в соцмережах, що от нас не захистили, у нас тут все якось відбувається так, як в Україні от відбувалось раніше. Взагалі, де влада, чому от ми зараз тут сидимо далі, виїхали, ніхто нас не захищає. І Путін побажав мужності виконуючи обов'язки там керівника Курської області. Я не зрозумів, чому йому мужності він побажав, якщо це щось таке невеличке. А ми бачили, що їх генерал Герасимов заявив, що він буде там робити в військовому плані все, щоб ворога витиснити. Тобто вони не можуть розібратися, що їм робити. Говорити про те, що це щось масштабне з боку України в міжнародному плані, як вони люблять оцей фейк, який ми зараз з вами спростували. Тобто вони розкручують, будуть, що це агресія українська, насправді право на самооборону і це озброєна оборона. Тобто вони розуміють, що там не вийде це розкрутити, бо їх на сміх вже підняли. Вже сказали їм з Вашингтону, слухайте, ви з колонами танків заходили з цього напряму, сконцентрували там війська, б'єте постійно по мирним мешканцям і називаєте це українською провокацією. Ну, тобто всі вже, знаєте, всіх наїлися цього всього вже російської гебельсівщини. Вона діє, на жаль. Вона буде діяти і далі. Нам треба бути готовими до цього. Коли я кажу нам, то це офіційним структурам українським. Тобто тут ситуація така. Рано чи пізно треба буде сформувати чітку офіційну позицію. Поки, ну, інколи мовчанка, особливо до якихось подій, вона дуже-дуже позитивна. В цьому плані я дуже радий, що отак ми спостерігаємо за цими подіями, без якихось попередніх там шапкозакидательських заяв від української влади. Але все рівно офіційну позицію треба буде формулювати, її треба заявити, і я не бачу в цьому жодної проблеми. А стосовно реакції ще раз ворога, вона показала і Заходу, що якась, як кажуть, ескалація, але я вважаю, що це примушення до миру Росії. Путін не хоче йти на мир, Путін хоче далі завойовувати так, Україну і інші країни. То це примушення до миру, воно в правильному напряму, якщо так буде відбуватись. Тому що жодної якоїсь ескалації не відбувається. Тобто заяви заступника Путіна, там, Медведєва, вони, ну, якісь такі, без розбомбіть Вашингтон ядерною зброєю, якось теж розгублені. Тобто вони розгублені. Вони насправді розгублені, і це показує, що Москва не контролює те, що відбувається на кордонах з Україною, і Україні треба брати до уваги оцю ситуацію і пояснювати світовим партнерам, в тому числі України, що ці всі заяви російські, вони часто фейкові. Так що не треба боятися якихось кроків. Але далі я застерігаю від того, що в Україні з'являється зараз. Там, давайте на Москву, а давайте щось там захопимо. Це теж неправильна оцінка. Я вважаю, що нам чужого там насправді не треба. Нам треба, щоб просто вони просто залишили нас спокій, вийшли з нашої території. Дякую, все. Пане Валерію. Там я сподіваюся, що військові тверезо оцінюють ситуацію, щоб не поставити під загрозу власних військових, якщо вони там десь перебувають, скажімо так. А ось, оскільки там, ну, якби розтягнути фронт, це ж завжди існує ризик до того, щоб отримати якісь неприємності. Тому ми сподіваємося, що ситуація під контролем, а реакція Росії, я так розумію, ну як же так, ми же так не договарювалися. Валерій Чалий з нами був на зв'язку, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Дякую, пане Валерію, вдячний вам, шановні наші слухачі і глядачі. Для вас працював Дмитро Тузов, до нашої наступної зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.